Два наряди поліції та вибухотехніки оточили луцьку зупинку поблизу центрального ринку. Правоохоронці приїхали розміновувати підозрілий портфель. Покинутий кейс перевірили, вибухівки не знайшли. Дзвонили люди на 102, що обнаружен чемодан, можливо, в ньому знаходиться взрывчатка. Нами були міри предосторожності прийняті, ограждено місце происшествия, визвали групу, приїхали група піротехніків, оказалось пустой чемодан. Знімальній групі 12-го каналу вдалося розшукати жінку, яка поклала дипломат біля смітника. Марія торгує газетами поблизу. Розповідає, наводила лад на зупинці, побачила стару сумку і вирішила її викинути. Всередину смітника вона не поміщалася, от і залишила поблизу. Це якась там книжка була, що якась запасна, вона там валяється. Я її занесла, думаю, що я звідки знаю, що там є. То, що я тут прибираю, то я її прибрала. Перехожі відзначають, що поліціянти відреагували на виклик дуже оперативно. Молодці, що спрацювали, прийшли, перевірили, краще 10 разів перевірити, ніж має бути якийсь інцидент. З початку року це вже не перший випадок хибної тривоги для вибухотехніків. Однак у поліції відзначають, що така пильність лучан – це добре.